Дніпрянка Альона разом з активними мешканками свого подвір'я їхала з житлового масиву Ломівський на Покровський. Дізналася, що тут відкривається станція прийому вторсировини. Привезла макулатуру, скляні пляшки та старі обкладинки для зошитів. Розповідає, навесні прибирали на своєму мікрорайоні з фарбою та креативом. А тепер із сусідами вирішили спробувати сортувати сміття. Хлопці, дівчата, у нас Андрійко, наш сусід, приносив, в нього молодший братик, він приносить нам пакети, там отаке. А ось Наталка з мамою, вони нам бутилки, а Ріта з дідусем збирає. І це понукає цей діточок, і взагалі вони бачать, що подвір'я чисте, і вони бачать з цього якусь користь, то це дуже виховує екологічну культуру. Ми дуже здивовані, що з самого початку вже навіть черга вже була на станції. Дуже багато людей принесли вторинні сировини, та вони їхали з інших районів міста Дніпро. Тобто ми бачимо, що ця ініціатива вже підтримана людьми, населенням. Станцію заснувала громадська організація «Кольорові відра» спільно з українською мережею супермаркетів. За принесені відсортовані відходи люди отримують бали на власний рахунок торгової мережі. Подібні пункти вже працюють у Києві та Запоріжжі. Наприклад, за пластик люди отримують 500 балів за кілограм пластику. У фракцію пластику входить ПЕТ-пляшка, вона повинна бути чистою та сухою, та навіть ще зжатою. Входить битова хімія з маркуванням HDPE-2, стрейч-плівка, термоусадка і навіть також поліетиленові пакети, але не всі, тільки такі, що більше ніж на 7 кілограмів. На станції також приймають тетрапаки, картонні стаканчики та папір, журнали та газети, скляні пляшки, банки та алюмінієві бляшанки. Зібрані відходи потім досортовують на додаткові фракції і віддають на переробку. Дуже багато упаковка, яка не піддається переробці. Наприклад, це полістирол. Що таке полістирол? Це ми дуже часто купуємо пластиковий посуд, він не переробляється. Тому я заохочую людей, щоб його не купували. Зробити свій вклад у збереження природних ресурсів можна за адресою: вулиця Юрія Кондратюка, 4. Станція працюватиме буднями з 15 до 19.30, вихідними з 9 до 13.30. Георгій Марков, Дмитро Большак, новини 9 каналу.